Данила на ходу гучніше вже сказав. «Так той, у мене ж обріз бісів, бери гвинтаря». «Що гвинтар? Автомат якби товкачу». «Навіщо автомат? Хай з гвинтівкою їде, хмуро», – сказав Степан. Бритвін суворо: «Дай автомат». Стьопка силою вігнав у землю тисак і тихо вилився. О, в нього, схоже, не дуже лежала душа. «Кожух мокрий. Коли б ви дали ватник?» «На, найватник», – рішуче шарпонув його з пліч Бритвін. «Тільки не маруть». З мовчазною зосередженістю Данило вдягнувся, взяв на крою прогалини коня і, натужно тягнучи його за повід, поліз наверх. Бритвін більше не сів до вогнища, біля якого тепер господарював Митя, а постояв на прогалині. Він витер об траву тисак і, оглядівшись у миготливому присмірку, підійшов до молодої ялинки, гілля якої стирчало з темряви на прогалину. За хвилину Сьопко зібрав у оберемок лапки, які хутко наламав, і знову скочив у яму. Тут було тісно і незручно, але, притоптуючи в пітьмі, Стопка так-сяк вистелив лапками дно. Потім, затискаючи в собі Бритвін, Митя обхопив дві босі ступні ніг. «Взяли?» «Маслаков, здається, що поважче. Утрьох вони ледве підняли його, прогнути в попереку, ще не закляло тіло і тяжко. Потупали до могили. Там, грузнучи чоботами в свіжій землі, постали вздовж вузької щілини ями і почали опускати. Це було незручно, важке тіло намагалося вискользнути в яму. Стьопка
накрив найбільше обличчя Небіжчука, і вони з незрозумілим полегшенням стали дружно горнути землю. Сьопка гріб руками, бритвін чобота, Митя також. Вклякши обіруч вигрібав із трави рештки накопаної землі. Вогнище вже догоряло, ледь-ледь світячи на чагарниках дрібними язичками вогню. «Ну так, закінчуй, а ми вогонь підкладемо», витираючи об траву руки, сказав бритвін. «Дмитре, а ну пошукай десь дровець». Митя зразу ж подався нагору, а Стьопка тим часом завершив могилку. На галявні стало пусто й тихо. Вона ніби попросторішала. Тепер без коня, без Маслакова, з невеличким вогнищем на краю, біля схилу. Зробивши все, що можна було зробити стосовно до мертвого, Стьопка відчув себе таким одиноким, таким нещасним, непотрібним на цьому світі, як, мабуть, не відчував ніколи. Вірити йому. Митя щось борився з ломаччям. Спершу чути було його шастання по згірку, а потім і воно стихло. Степан подивився туди, вслухався і трохи занепокоєно сказав. «Не збіг би глянутиму, не збіжить. Тепер він до нас як прив'язаний». Степан слабо хмикнув. «Так уже і прив'язаний. Зрештою, навряд чи втече, покинувши тут коня». І справді, незабаром в
Старшого Митя задоволено опустився на край шинелі, тягнучи до вогню зашкарублі руки. Багаття добре горіло, пирскуючи іскрами, навколо стало гаряче, мокрі рукави хлопцевої свитки хутко запарували. Натомлений понурий Стьопка самотньо сидів збоку, в'яло слухаючи жваво стишену гомінку хлопчика. Обличчя його було маленьке, ніби стяте, як дитячий кулачок, з якого ліцай знають, а вже ж. Усе чіпляються, водки привезі, особливо той ромба, що забилі. Горілки, значить, роздумливо перепитав Бритвін. Горілку вони ласі, а молоко не чіпають? Молоко? Ні, сказав Митя і соромливо заусміхався своїм маленьким обличчям. Я в те молоко куряче сиплю. Та ну, задля жирності либо. Молодець. Схопивши, он ручуся. Тепер слухай мій план. Просто і ясно, сказав Бритвін, але змовк і роздумливо подивився вогонь. Хоч ладно, хай Данило приїде. Ну що ж, хай приїде. Коли тільки він приїде, розчаровано подумав Стьопка, який вже зібрався було почути план Бритвіна, але той усе таївся. Розмова їх на тому перервалася, стало тихо, і від нерухомості Стьопку почала долати дверці. Він побачить живого.